Термоконтейнер ТСБ 600 – це якісний та практичний інвентар для транспортування та зберігання їжі. Виготовлений з поліетилену – екологічно чистого матеріалу, який не шкодить здоров'ю людини і активно використовується для продуктів харчування. Суцільна безшовна конструкція та подвійна стінка корпусу, заповнена поліуретаном щільністю 38-40 кг на метр кубічний, створюють герметичність, збільшуючи тривалість утримання тепла. Об'єм термоконтейнера 58,5 літра. Температура експлуатації від мінус 40 до 100 градусів Цельсія. Ударостійкі та довговічні. Термоконтейнер має 12 направляючих під гастрономічні контейнери GN1-1, розмір 530 на 325 мм. Раціонально використовувати гастроємності 1/1 65 в кількості 6 штук, 1/1 100 в кількості 4 штуки, 1/1 150 в кількості 3 штуки, 1/1 200 в кількості 2 штуки. Можна використовувати гастроємності також з розміром 1/1 та 1/3. А також рекомендуємо кришки силікон ущільненням, які герметично закриють гастроємність. Двері відкриваються на 270 градусів ліво, кріплені міцними пластиковими петлями. Корпус оснащений литими ручками-моноблоками, які забезпечують зручність та комфорт при транспортуванні, навіть при значному навантаженні продуктами. Термоконтейнери штабелюються, економлячи робочий простір. Популярні серед споживачів, які цінують зручність, практичність і комфорт. Термоконтейнер підходить для їжі різноманітної температури, як гарячої, так і холодної. При транспортуванні гарячої їжі на протязі 4 годин втрачається 2 градуси Цельсія за годину. При транспортуванні заморожених охолоджених продуктів на протязі 4 годин втрата холоду коливається в межах від 0,6 до 6 градусів Цельсія, в залежності до якої температури охолоджено продукт. Основне призначення – це транспортування, доставка їжі, військовим, навчальні, медичні заклади, на великі підприємства, сільськогосподарські діяльності, кейтерінг, організація фуршетів на відкритому повітрі. Можуть бути представлені в таких кольорах, як синій, зелений, чорний, коричневий.